Кадри з анонсу я в першу чергу публікую на своїй сторінці в інстаграм, щоб ви могли самостійно проаналізувати, а не тільки подивитися мій аналіз. Анонс а інстаграмі звучить так: Оксана Д. Гетьман. В описі під відео є посилання. Підписуйтесь. Ну і як завжди, я запитую вас, за кого ви вболіваєте? В останньому випуску злата разом з чоловіками, а саме з Дмитром Шевченко і з Андрієм Задворним, полетить до Африки в Туніс. За дворним вони політають на парашуті, який буде прив'язаний до човна. Це буде над морем, а потім вони будуть займатися дайвінгом. З Дмитром Шевченко вони будуть відпочивати в пустелі, а також купатися в водоспаді і цілуватися. А ось в анонсі показали, що з Романом Свічкаренко Злата відправиться до Франції, і там, типу, в них буде інтим. А як же ж останній випуск треба показати інтим? А за кого ви вболіваєте? Напишіть у коментарях.